Він залишив окупований Крим. Український патріот із Севастополя Ігор Мовенко відбув умовне покарання за надуманими окупантами звинуваченнями і виїхав із півострова, бо своє життя далі в умовах окупації не уявляє. У 2016-му його жорстоко побили за проукраїнську позицію і наліпку з тризубом на велосипеді. Потім погрожували розправою над ним та родиною. Нині Ігор Мовенко у Києві намагається розпочати нове життя без Криму. Про зрадників і патріотів, звільнення півострова і емоції від української столиці. Про все це він відверто розповів нашому Владиславу Стужуку. Ігорю Мовенку 43. Із велосипедом він нерозлучний з дитинства. Народився в Севастополі, але довго жив в Керчі. Працював діджеєм, писав музику, навіть виступав на Казантипі. Пізніше повернувся до рідного міста, працював в ІТ та для душі грав на святах. Жив своїм життям з дружиною Валентиною і донькою Анною. Але докорінно все змінилось у 2014-му. Після Майдана, когда это все начало происходить, и я видел, насколько лживо российские новости освещали эти события, потому что я смотрел параллельно и украинские телеканалы, и стримы, и было дико непонятно, почему такая разница в освещении событий. И с этого момента, появилась какая-то любовь к Украине. То есть я став патріотом. Чоловік не міг спокійно дивитись, як окупанти плюндрують його батьківщину. На фоні війни розсварився з усіма друзями, які перефарбувалися у триколор. На знак протесту обклеїв велосипед патріотичними наліпками. У відповідь ФСБівці погрожували Ігорю, його батькам та навіть доньці. Я чувствовал, что я борюсь, то есть я на своей линии фронта, я понимаю, что если в Крыму не показывать идентичность, не показывать, что в Крыму остались украинцы, то всем будет казаться, что действительно все в Крыму единогласно проголосовали на этом референдуме, и действительно это все в порядке вещей, но надо же показывать, что есть украинцы, которые против этого. У вересні 16-го Ігоря жорстоко побили. Невідомий чоловік накинувся на Мовенка через наліпки полку «Азов». Нападником виявився колишній беркутівець Володимир Суходольський, який зрадив присязі і перейшов на бік окупанта. По материалам дела была видна его фамилия, то есть я просто пробил в интернете, и выяснилось, что это бывший Беркут, работал, я так понимаю, то ли в Донецке, то ли в Киеве. Также его жена работала раньше в милиции и потом предала Украину и работала в дальнейшем в Гагаринском отделении полицейской. Після місяця в лікарні Мовенко почав вимагати справедливості, але у відповідь отримав штраф за екстремізм – 2000 рублів. Приватно слідчі казали, ніхто Суходольського не посадить, бо в Севастополі він герой. Але коли засипав окупантів скаргами, ті згадали йому ще й коментар у соцмережах. 2014-го Ігор написав, що після звільнення півострова від всіх росіян, які приїхали до Криму, треба позбутись. А они вместо того, чтобы возбудить это уголовное дело, возбудили уголовное дело против меня. То есть ФСБ нашли там какой-то комментарий двухгодичной давности, не знаю, который вдруг все прочитали и так запереживали, увидели экстремиста и возбудили уголовное дело. Окупанти засудили Ігоря до 2 років колонії. Під час розгляду апеляції під тиском силовиків чоловік погодився визнати провину і вирок пом'якшили до року умовно. В травні термін сплив і родина Мовенків переїхала до Києва. С одной стороны, ничего хорошего в том, что мы оттуда уехали, нету. Там моя земля, я там родился. Почему я должен был оттуда уезжать? Почему не они должны были уехать? А с другой стороны, тоже у меня есть семья, у нее должно быть будущее, растет ребенок. То есть у моего ребенка в Крыму будущего нет однозначно. Здесь оно есть. Ігор Мовенко не зрадив країні та був вимушений покинути рідний Севастополь. Як і тисячі кримчан-переселенців, він мріє повернутися, але тільки після того, як останній окупант покине півострів. Владислав Стужук, Алі Карімов, Заман, АТР.